Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, не тільки куди рухається країна, а й що відбувається. Скільки коштує зараз в середньому дрон, і яка ефективність дронів? Чи не прикривається ефектністю ця ефективність? Ну і про багато іншого. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібно говорити про це? Напишіть зразу на початку програми. А ми будемо обговорювати це сьогодні з майором прикордонної служби Юрієм Касяновим. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий день. Пане Юрію, після того, як ви виступили на ТСК, з'явилася величезна кількість запитань. Одна із найгучніших ваших заяв була те, що 3000 ракет було запущено по Москві. Дронів. Вибачте, це моя обмовка. 3000 дронів було запущено по Москві, і тільки один долетів. В мене два питання з самого початку. Ну, ви ж давали це фактично ТСК, тимчасової слідчої комісії. Тож це фактично під присягою. Ця інформація якось може бути перевірена? Ця інформація може бути, наприклад, верифікована якоюсь структурою про ці запуски? Ну, дивіться, по-перше, я сказав, що дійсно я це кажу під присягою, зауважив це, але я сказав, це моє судження, ну, таке оціночне. Можливо, більше було дронів навіть. А зараз останнє, що казав Штілерман, що вони вже виготовляють десь 6 тисяч дронів на місяць. Ну, кудись вони ж діваються, розумієте? Ну, так, палимо ми цими дронами НПЗ. Але якщо виготовляється вже там 200 дронів на добу, а горить один НПЗ, то можна порахувати, скільки коштує така атака. Тому що, як знову ж таки кажуть, ну, скажімо, такі чутки, ми ж всі працюємо на одному ринку, що зараз дрони Firepoint вже давно FP1 не коштує 55 тисяч доларів. Була озвучена якось ціна 80 тисяч доларів і навіть 120 тисяч доларів. Ну, якщо ми беремо там 100 тисяч доларів і беремо 200 дронів на добу, ну, то ви можете порахувати, що це 20 мільйонів доларів. І якщо ми за ці гроші палимо один НПЗ, то завжди треба дивитися, які тут є переваги, наскільки ми збитків нанесли ворогу, можливо, ми більше дронів запустили для того, щоб запалити цей НПЗ. Ну, це треба рахувати. Що стосується Москви, то тут, знаєте, з мого боку, це була така, ну, є таке слово, провокація. Нехай вони подають на мене в суд. Я залюбки зможу доказати це, тому що є інформація, яку оприлюднюють наші моніторингові канали. Вони пишуть там, що 100 дронів полетіло на Москву, 300 дронів полетіло на Москву. Час від часу вони це пишуть. Пише Міністерство оборони, Міністерство нападу Російської Федерації про це. Є їх звіти, є повідомлення мерії Москви. Ну, скажімо, от цієї ночі вони заявили, що вони збили десь 60 українських дронів біля Москви, не над Москвою. А в нас вже написали, що ці дрони були над Москвою. Ну, розумієте, якщо дрон долітає до Москви, то там його неможливо приховати. Це величезний мегаполіс, там не тільки росіяни мешкають, там іностранці, там посольства, там журналісти, і це взагалі неможливо ніяк приховати. Коли наші дрони долітали до Москви, то ми завжди знали, ну, на них були трекери, там супутниковий зв'язок, і ми теж знали, що вони долетіли. Але по якимось там постам в соціальних мережах, по офіційним даним від той же мерії Москви, офіційно в ЗМІ російських офіційно була інформація, що наші дрони долетіли, фотографії залишків цих дронів, так само, як і долетів FP1 там 4 травня вперше. І там були фотографії, залишки цього дрону, і вони впізнаваємі. Я одразу побачив, що це дрон Firepoint. Тож тут неможливо щось приховати. Якщо дрони не долітають, то вони не долітають. Якщо дрони долітають, то ми про це знаємо.
Я просто на швидкоруч порахував, скільки дронів було запущено в бік Москви. Я не буду навіть казати, що на Москву Це ви вони. рахували на базі, вибачте, будь ласка, це рахували ви на базі офіційної інформації, яка була, чи є якась інша інформація? Вся будь-яка інформація. Інформація про те, скільки збили цих дронів, що вони були запущені, якщо була така А інформація. співпадає кількість запущених і кількість збитих? Іноді не співпадає. Чому? Ну тому що якщо мерія Москви каже, або там Міністерство нападу Російської Федерації, що біля Москви було в Московській області було збито 60 дронів, а наші кажуть, що було запущено там 100 дронів, то вони могли бути ще збити десь там над Брянською областю. Розумієте? Погоджуюсь, до росіянам вірити, це себе не поважати. Ні, вони просто поки вони летять, поки дрони летять, так само, як і шахеди, коли вони летять, скажімо, на Київ, їх по дорозі збивають. Якась частка долітає, якась частка не долітає. Ну, це зрозуміло. Тому дані можуть бути різні. Ну, як правило, вони десь там корелюються. Є якась похибка, але там не в 2 рази, не в 3 рази. Тому легко порахувати, скільки було запущено, скільки було там збито біля Москви. Ну, я так от порахував, що десь 3000 мінімум було запущено. Можна порахувати, скільки вони коштують. Я вам казав, яка ціна на зараз, ну, явно не 55 тисяч доларів, а там, скажімо, від 80 до 120, скоріше за все, 120 тисяч доларів. Але ну, сума чималенька, там близько 400 мільйонів доларів було запущено на Москву дронів, з них тільки один долетів. Тут треба робити якісь висновки. Висновки, ну, вони для мене зрозуміли. Ці дрони, які запускають на Москву Firepoint FP1, вони неефективні в цих місіях, вони ефективні там, де менше ППО. Тому що ці дрони, ну, скажімо так, вони помітні для радарів, вони не вміють літати дуже низько і не можуть, тому що вони важкі, їм важко огинати рельєф місцевості. Тому їх поміщають радари і збивають панцирями, ну, переважно панцирями. Для нальотів на Москву просто потрібні інші дрони. Маленькі дрони з малою помітністю радіолокаційної, так званої ЕПР, які можуть літати дуже низько, ну як наші дрони, які літали на висоті, ну, в середньому 40 метрів. Щоб ви розуміли, ну, сосна, її висота буває 45-50 метрів. Тож тут складно все розрахувати, є якісь інші там завади, скажімо, якісь будинки на путі. Там було так, що наш дрон просто вибухнув в вишці мобільного зв'язку, в вежі мобільного зв'язку. Ну, так вийшло. Це теж непогано. Але ну, треба просто змінювати тактику, бо викидається величезна купа грошей на оці атаки по Москві, а потім Мосійчук радісно повідомляє, що ось дрон Firepoint долетів до Москви. Ну, вибачте, а якщо було запущено 3000 штук і тільки один долетів, то напевно неправильна якась стратегія. Я розумію, що виробник однаково заробляє на цих дронах, але треба щось змінювати. Дивіться, в мене тільки одне запитання, уточнюючи до цього питання. Якщо я правильно розумію, з кожного запуску виробник отримує 25% чистого прибутку. Все інше там в це входить вже і R&D, і розробка, і все інше, програми забезпечення, все входить. 25% з запуску отримується. Неважливо, скільки влучило, скільки долетіло, скільки взагалі де впало, де збито, але 25% будь-який виробник отримує. Я правильно це розумію? Так, безумовно, вже ця продукція, вона закуплена і вона... Це держава, те, що встановила максимальну маржу на оборонних замовленнях. 25%, правильно? Так. Немає виключень ніяких. З чого складається взагалі, от коли ми говоримо про безпілотники, ціна складається з вартості електронного електричного обладнання, мотора, корпуса
чогось там програмного забезпечення, це зрозуміло. Але скажіть мені, будь ласка, хтось може подрахувати, яка реальна ціна? Тому що багато хто говорить, що, ну, скажімо так, дехто, хто має вхід на Банкову, може собі дозволити не 25%. Наскільки подібна інформація відповідає дійсності? Ну, можливо, не тільки там на Банкову, можливо, є якісь інші установи, які вирішують, дають можливість там дещо зависити ціну. Ну, є, по-перше, коли підписується контракт, потрібно надавати незалежну експертизу. Вона робиться експертами, які несуть кримінальну відповідальність за те, як вони порахували ціну. Тільки після цього якби затверджується ціна і підписується контракт. По-друге, ви будете здивовані, але різні дрони, скажімо, Deep Strike, і маленькі, і великі, можуть коштувати однаково. У нас просто в суспільстві, і журналісти так вважають, і в суспільстві є така думка, що якщо дрон там великий, він несе там 100 кг вибухівки, то він повинен коштувати, скажімо, там в 10 разів більше, ніж дрон, який несе 10 кг вибухівки. Це неправда, це зовсім не так. Справа в тому, що ціна дрона будь-якого Deep Strike, вона включає дійсно вартість імпортних, ну, як правило, імпортних комплектуючих. Це електроніка, автопілот, там, висотомір, прийомник супутникової навігації, приймач, сервоприводи, ну, деякі датчики, не буду просто довго про це казати, і вона може бути, ця електроніка однаковою на різних дронах. Ну, скажімо, на дроні Касьянова і на дроні Штілермана вона може бути ну, однаковою майже во всьому. Ну, ми купуємо в одному місці, в Китаї. І це легко порахувати. Потім вартість дрона, вона включає вартість двигуна і вартість планера. Ну, я не кажу про вибухівку, це окремо. Ви маєте на увазі, це корпус, правильно я розумію? Так, корпус, крила. Корпуси ж ми робимо власні, я так розумію, правильно? І, до речі, вже є українські двигуни теж, чи і ні? Так. Є і українські двигуни, є досить багато, і приваблива ціна на них. Тож, є три компоненти: електроніка, планер, корпус і двигун. Так ось ціна планера, вона може бути однаковою, що на маленькому літаку, що на великому. Електроніка може бути теж однаковою. Ну, я тут порівнюю свій літак спис з дроном Штілермана FP-1. І залишається тільки різниця в вартості двигуна. Ми дійсно там використовували досить дешевий сільськогосподарчі такі двигуни від газонокосарки, від бензопили, тому що так, вони може трохи гірше, ніж спеціалізовані двигуни, але їх багато. Їх випускають, штампують просто тисячами в місяць, і є якась, знаєте, вже наработка на отказ, як то кажуть. Вони досить надійні. І може вони не найкращі, але вони дозволяють літаку долітати до цілі і вражати ціль на відстані там сотні кілометрів. Тож, якщо взяти вартість планера корпуса, вартість електроніки, порахувати, вона буде десь однаковою, а вартість двигуна буде більше. І для своїх розрахунків брав вартість нашого списа, ну, скажімо, там середня $5000. А вартість двигуна на літаку FP-1, ну, скажімо, німецького, який вони використовували раніше, зараз в них більш дешева версія, вона там $5000. От я складаю $5000 базова ціна нашого літака і додаю вартість цього двигуна. Ну і очікувана вартість дрона FP-1 складає тоді $10 000. Тут все просто, тут немає ніякої фантастики. А вони продавали державі в 2024 році, на початку 2024 року, по ціні $55 000. Ну от, врахуйте самі. Почекайте, давайте порахуємо.
Якщо на початку історії, в 2024 році, держава купувала ці дрони по ціні 55 тисяч доларів, а реальна ціна, ви кажете, 10-15, ну, то це тоді корупційний дохід може сягати 40 тисяч. Я правильно розумію? Так, на кожному літаку. Але ж вони якось обґрунтовували, що ціна в них відрізняється. Ну вони ж якось повинні були документально це підтверджувати, і хтось перевіряє це, чи це відсутньо. Ну от я просто хочу зрозуміти, як це виглядає з точки зору контролю, бо державний контроль повинен бути. Бо зараз Я вам заказав, я казав вже, що є довідка експерта. Експерт несе кримінальну відповідальність. Але що там написано в цій довідці в розрахунку ціни, я не знаю, я не бачив. Не бачила це і НАБУ. Ну, скажімо так, 2 жовтня 2025 року, коли я давав свідчення в НАБУ з цього приводу, то у НАБУ не було такої інформації. Ну, ви знаєте, що і фінмоніторинг ніяку інформацію не надав. Але вони були дуже здивовані моїм розрахунком ціни, і дійсно тут, ну, в чому зараз проблема? Я навіть написав звернення на НАБУ, бо, знаєте, з того часу, коли я давав ці свідчення, в державі було вкрадено щонайменше 850 мільйонів доларів. От на різниці в ціні. І я думаю, що НАБУ повинна якось відповідати за те, що вони нічого не зробили, щоб припинити цю історію, і щоб була нормальна ціна. Тут навіть питання не в грошах. Ви розумієте, скільки дронів ми недоотримали? Я розумію, що якщо вони дешевше, ми можемо отримати значно більше дронів. Ну, наприклад, якщо ми платимо за один дрон 100 тисяч, а вони там коштують, наприклад, по 50, то це мінімум 1 за 2. Але почекайте, хочу вас дещо уточнити. Спочатку звернусь до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підтримуйте канал. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео, підписуйтесь. Пишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ще напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це важливо. Пишіть місто, селище, країну, пишіть. Ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Пане майоре, скажіть мені, будь ласка, зараз ви кажете, ціна на FP1, це дрон від Firepoint, приблизно 120 тисяч. На FP2 десь 180. А лютий коштує, кажуть, десь біля 200. Наскільки це правда, я не знаю, в мене немає такої інформації, я ще раз кажу. Але те, що це обговорюється на ринку. Лютий все одне дешевше, здається, дорожче, ніж навіть Firepoint. Як тоді держава робить такі ж самі, ну або краще, не знаю, дрони, а у Firepoint вони дешевше? Де тут корупційна складова тоді? Як у Антонова виходять такі дорогі дрони? Ну, по-перше, він більш складний в виробництві. Там їх порівняти, що вони однакові, не можна. І чи можна? Не можна. Я ж кажу, більш складний в виробництві, більш дороговартісний двигун і більш якісна авіоніка, електроніка, яка на ньому ставиться. І я знаю людей, які запускають ці дрони лютий і запускали FP1, ну так, то FP1, то лютий запускають, і вони дуже схвально відзиваються про дрон лютий. Він їм більше подобається, значно більше. Чому така висока ціна? Ну так, дійсно, близько 200 тисяч доларів. Тому що це ж державне підприємство. Можна було просто з Антонова забрати це підприємство, тих людей, які займаються саме лютим, але вирішили так, що лютий буде годувати весь концерн Антонов. Розумієте, там багато людей, багато приміщень, зараз нічого не виробляється, там, ну, просто, як наша Академія наук, теж багато різних інститутів, які ми годуємо з бюджету. А тут вирішили, що годуватися це все буде з лютого. І в цю ціну лютого заклали всі ці невиробничі, скажімо, витрати, які, ну, просто ні до чого. Тому порівнювати так просто і казати, що тут 200 тисяч, а там 120 тисяч, ну це неправильно.
Треба просто тоді вираховувати ціну виробництва, саме виробництво дрона, саме витрати на той персонал, який цим займається, а не утримувати весь концерн за ці дрони. Це неправильно. Ну, дивіться, правильно, неправильно, але ситуація така. Гаразд, з цією темою більш-менш розібралися. Але питання: ФП-1 і ФП-2, їх дійсно хвалять військові і кажуть, що вони найефективніші. Вони найефективніші безпілотники серед інших, чи це не відповідає дійсності? І наскільки, в чому вимірюється ефективність? Що відправили там 10 штук, і вони 10 влучили, чи відправили 10, 10 долетіли хоча б і менше збили. Як взагалі вирахувати цю ефективність дронів? Ну і, звісно, той же самий лютий, знову ж в порівнянні. Чи можливо його зменшити в ціні, і чи як його він по якості, по влучанням, по ефективності? Ну, от зараз лютий долетіли там, як кажуть, разом з ракетою «Фламінго» на відстань 1500 кілометрів. Це Чебоксари? Так, і влучили. Правда, у нас більше кажуть про ракету «Фламінго», а не про лютий. Але, ну, тому що лютий – це не фаєрпойнт. Це зрозуміло. Як порівняти ефективність? Ну, таке собі питання, розумієте? Якщо людина запускала лютий, запускала Firepoint і FP1, вона може якось зробити порівняння. Якщо ця людина просто запускала, є в нас, знаєте, команди просто пускачів. Вони навіть не знають, куди вони запускають дрони, і їм кажуть виїжджати в якусь точку і там запускати дрони, і в них вже заложені оці польотні плани, але люди, які запускають, вони просто пускачі, вони нічого цього не знають. От, наш підрозділ так не робив, ми самі планували всі місії, самі готували літаки, тому... Чекайте, але ж вам повинні були дати БР-ку, як мінімум. Так, БР-ка була на те, щоб вразити якусь ціль, але всю підготовчу роботу, розрахунок польотних планів, там, моделювання цих планів, маршрутів, все це ми робили самі і самі збирали інформацію о тому, як долетіли літаки, що вразили, що не вразили. Тому треба, щоб порівняти, треба розмовляти з людьми, які все це знають. А в нас, я ще раз скажу, що багато підрозділів навіть не знають, куди вони ці літаки запускають. І вся інформація нібито збирається тільки в Генеральному штабі або в штабі СБС, або в штабі ССО. Ну, ми можемо просто взяти кількість літаків, які виробляються зараз, ну, близько там 200 FP1 на добу. Щоб ви розуміли, там минулого року лютих було виготовлено всього 1000 штук. А тут на добу... Будували масове виробництво, це вже помітно. А тут на добу 200 штук, да? І я вам ще раз кажу, на добу 200 штук, і на добу у нас вражена одна важлива ціль. Тобто долетіло там з 200, там 2-3 літачка. Це ефективно. Якщо вражена Усть-Луга, порт Усть-Луга, навіть одною, хоча це нереально, щоб одна випалила весь порт, нереально. Але якщо б це відбулося, то будь-яка ціна. Але ж тут питання в ефективності. І от коли кажуть, що Firepoint фактично став монополією, тільки він і лютий. А були інші виробники, і куди вони поділися, якщо вони були? Ну, я вам нагадаю, що в 23-му році, після того, як ми літали на Москву і вразили Кремль, літали інші літаки, запускав ГУР, це були люті, дійсно, і були бобри. Куди подівалися бобри, я не знаю, напевно, вони вже не літають, бо ніхто їх не бачив. Є інші, я знаю, літаки. Не буду казати, яких виробників, бо вони не світяться, не хочуть, щоб про них знали, це зрозуміло, зараз війна. Але що треба знати, що цих виробників дуже небагато. Зараз, коли Firepoint з дронами FP1, вони зайняли десь 3/4 ринку діпстрайку, да, то на всіх інших виробників залишилось дуже мало грошей, і тому, коли наш Генеральний штаб, пам'ятаєте ту прес-конференцію
по Firepoint 19 листопада минулого року, і коли вони там казали, що 3 з 4 уражень це ураження, які зробили Deep Strike, зробили дрони Firepoint. Ну, це правда, тому що цих дронів просто в 3 рази більше, розумієте? Але це не показник ефективності. Показник ефективності треба порівнювати. От, скажімо, ми запускаємо 100 дронів, а долітає до цілі 2. Яка ця ціль? Вона захищена ППО або не захищена. Або там у іншого виробника долітає 30%, у іншого там може і 70%. Ну, скажімо, минулого року ми запускали, я всім нагадую, 12 дронів по Москві 14 березня, і у нас долетіло 7. Це високий показник. 50%. І це підтверджений факт? 60%. З 14 7? З 12. 12, вибачте, будь ласка. Так, всі влучання підтверджені ворогам. Його соціальні мережі, його ЗМІ, все підтверджено, є фотографії, є відео уражень, є місця локацій, все є. І 11 березня летіло 400 дронів і жоден не долетів. Яка ефективність? Питання в тому, що ми не знаємо, яка була тоді. Я відверто кажу, ми не знаємо, яка тоді була ППО, взагалі, яка тоді була ситуація, і головне, скільки справді долетіло взагалі до Москви. Тому що от я читав на оборонці, там дуже цікавий момент. Firepoint запустив 23 ракети по Росії. 23. Але до Росії долетіло 6. Ще раз. 23, 6, 17 ракет навіть не долетіло до Росії. Де вони грохнулися, що з ними сталося, може, вони вибухнули, невідомо, не кажуть. Тому скільки долетіло, ми теж не знаємо. Це питання, до речі, про ефективність. А з 6, які долетіли, тільки 2 влучили в ціль. І тут теж питання до ефективності, тому що від 23 2 це менш ніж 10%. Питання, знову питання. Але ви на засіданні ТСК сказали, що Firepoint замовив ваш підрозділ і звинуватили саме їх у тому, що був знищений ваш підрозділ. На чому ґрунтується таке звинувачення? Ну тут все просто. Ми тільки почали літати по Москві, і нам почали забороняти це робити. І але це не Firepoint забороняв. Я намагався, ну правильно, це не Штілерман. Він не телефонував мені і не забороняв. Але хлопці, які, скажімо, були дотичні до того, до виписування БР, до планування бойових задач, вони прямо казали, що ми створили конкуренцію одному великому приватному виробнику і повинні долітати дрони Firepoint, а не ваші. І ми це побачили наочно, як нас змушували зливати паливо з літаків, як нас замість Москви відправляли на Крим, як просто скасовували наші БРки, а врешті-решт просто ліквідували наш підрозділ. Ось і все. А скажіть, будь ласка, а взагалі з Firepoint хтось з вами зв'язувався, комунікував, якісь намагалися діалог вибудувати, чи раніше, наприклад, залучити до якихось розробок? Да ні, ну якби вони такі, знаєте, пихаті хлопці, що я маю на увазі керівництво, що вони не будуть там розмовляти з Касьяновим, можна на нього просто натравити там правоохоронні органи і покінчити. Це ж просто. Або там деякі сказати, щоб він розформував підрозділ. Але дійсно в мене була розмова з паном Штілерманом. Це було, напевно, нас розформували 2 жовтня, це було, напевно, там 7 чи 8 жовтня. Коли одна людина, знайома і мені, і пану Штілерману, вона попросила мене поговорити з паном Штілерманом, якось з'ясувати позиції, можливо, домовитись. Ну, вона щиро хотіла допомогти, ця людина, і сказала, що пан Штілерман готов зі мною поговорити. Надала мені телефон його. Так, надала мені його телефон, ця людина. Я написав пану Штілерману,
Він мене набрав, і ми поговорили. Але я скажу так, що ми нічого не вирішили. І він всю розмову, до речі, я її записав, він мені розповідав, як космічні кораблі, ну, Firepoint, які вони круті. Я намагався з'ясувати, як вони будуть робити фламінго, якщо немає двигунів. Я знаю, що їх немає. Як літає фламінго без системи керування, але він сказав, що все вирішено, що вони скоро будуть виробляти самі двигуни, ну, турбореактивні двигуни, двоконтурні, розумієте? Скільки держав в світі взагалі виробляють такі двигуни? Ну, здається, 6 або 7. І тут А Україна Україна така. взагалі є потенціал виробляти такі, ну реально, наприклад, десь там на Южмаші, десь Ні, можна раніше виробляти? Запоріжсіч вони виробляли, але зараз все це виробництво майже зруйновано, а головне, немає фахівців. Їх ніхто не готував всі ці роки. Всі ці роки там працювали люди, які навіть набагато старші за мене. Розумієте, вони вже не можуть там працювати за віком. Тому, якщо у вас немає фахівців, то як ви можете робити двигуни? Аж ніяк. Якщо у вас немає фахівців, які розробляють системи наведення для ракет, а раніше в Україні розроблялися такі системи, і зараз вони є на Сапсані, до речі, але у Firepoint і таких фахівців немає, і таких систем немає, то не буде ніякої балістики. Скільки б ви там не робили цих корпусів для ракет, і, ну, однаково це не буде ракета, це буде макет, який може якось феєрично там злітати, але він не буде влучати в ціль. Це не бойова ракета. Розумієте? Дивіться, про ракети ми зараз поговоримо. Я хочу повернутися до Штілермана. Раніше Штілерман казав, що Міндіч не має ніякого відношення, взагалі пропонував купити там частку, все інше. Зараз зрозуміло, завдяки цим плівкам, що не все так, як розповідав очільник Firepoint. Чи очільник, чи номінантний очільник. Не знаю, в мене немає цієї інформації. Всі чекають 14 травня, коли НАБУ і САП вийде і скажуть, ці пленки, чи записи, чи ці розмови аутентичні, вони відповідають тому, що зняли в НСРД детективи НАБУ і зачитали в судовому засіданні. Після цього, як будуть виправдовуватися, я навіть не уявляю. Але питання в тому, що на ринку, ну, скажімо так, всі давно знали, що це структура, в якій точно є інтерес Міндіча. А що робити з цією структурою зараз, я поки не знаю. Зрозуміло, що націоналізація цієї структури, я жорстко проти. Бо якщо націоналізувати в державну власність, по-перше, а хто націоналізує? Ті, хто заводили туди гроші, ті націоналізують самі у себе. Ну це так смішно виглядає взагалі. Це перше. Друге, я боюся, що після цього взагалі все там рухне, заглохне і вкладені державою туди гроші просто зникнуть. Тому чи може його залучати якихось приватних виробників, чи може якось ще. Є якесь бачення, що може бути з Firepoint в перспективі після того, як НАБУ, наприклад, підтвердить, що плівки автентичні? Ну, по-перше, я скажу, що мені Штілерман казав, що він майже єдиний власник Firepoint, я його питав про це. Потім, коли верніше, раніше до цього Марія Берлінська мені доказувала, що Firepoint це суто приватна структура, і ніхто в державі не має ніякого стосунку до цієї структури, ніякі там друзі президента, ніхто. Вона намагалася мене в цьому переконати. Була така історія. По-третє, от ви кажете, що ви проти націоналізації. Так. А ви за те, щоб вони зараз заробляють щонайменше 4 мільйона? Я за те, що держава заарештувала частки власників, які замішані в цьому скандалі, брехали, фактично українських власників. І питання в тому, що далі робити. Ну, я не вірю в якісне управління з боку держави. Я відверто це кажу. Я вважаю, що треба шукати тоді того, хто готовий купити. І тут в мене невелика впевненість, тому що це
вибачте, будь ласка, що це може хтось купити, бо компанія, яка побудована тільки на лояльності влади, ну, не має такої вартості, як би всім нам хотілося. Це для розуміння. Бо поки є влада, є контракти. А якщо влада зміниться, і ми ж бачили вже, як тільки змінився міністр оборони, навіть кількість замовлень зменшилася, і суми зменшилися. Тож тут я не впевнений, що через технологічність хтось захоче купувати. Це окрема історія, це не для мене. Тут треба робити due diligence, треба оцінку. Я ще раз кажу, це не моє. Але я знаю точно, що ці люди, які залучали гроші завдяки службовому положенню тих людей, які керують країною, ну, цей гаманець. Цей гаманець не повинен залишатися у них. Але питання, а що робити далі? Я не настільки технарь. Чи є на ринку України ті, хто готовий підхопити цей проєкт і з ним працювати далі? Бо це ж не тільки виробляти дрони, це ще управління, закупівля, адміністрування, там багато чого. До речі, розробки, оновлення. У нас є такі, хто може підхопити, чи треба шукати назовні? Ну, безумовно, є. Ну, подивіться на... Ні, всі кажуть, що якщо забрати у Штілермана і Міндіча Firepoint, їх долі, компанія зникне, а через це зникнуть і FP1, і FP2, якими зараз вражають ті НПЗ. Тому запитання. Тож може хтось підхопити це? Ну, по-перше, подивіться на Антонов, на Лютий, да? Це державне підприємство, а їх дрон більш якісний. Тож там така висока ціна, я вам вже пояснював чому. Але там непоганий менеджмент і там непогані конструктори працюють. Я вам нагадаю, що коли націоналізували Приватбанк, було багато побоювань, але він працює, тому що працює менеджмент. Якщо забрати з Firepoint Міндіча і інших товаришів, які просто викачують з Firepoint гроші, то нічого не зміниться. Там інші люди керують процесом виробництва, розробок і таке інше. Тож для них нічого не зміниться, вони будуть так само працювати, якщо будуть замовлення. Питання в тому, що якщо буде якась пауза в війні, то замовлень вже не буде. Нікому не потрібні там, ну, нема де буде складати ці дрони, розумієте, в таких кількостях. Це теж зрозуміло, і на плівках Мідіча про це теж йде мова. Є інші компанії, в Україні є інші компанії і колективи, які можуть залюбки виробляти ці фаєрпойнти, або робити інші дрони, скажімо, такі, як бобери, будь-які, бо ніякої там високої технологічності в FP1, в FP2 немає. Це звичайні дрони, там звичайні комплектуючі, вони зовсім звичайні дрони. Такі дрони може розробити в Україні там, з десяток компаній. І може виробляти їх в будь-яких кількостях, якщо їм дадуть гроші. Тут немає ніяких проблем. Феномен Firepoint тільки в тому, що держава йому дала всі гроші світу. По ці гроші їздили за кордон Єрмак, Зеленський, Умєров. Це все зафіксовано. Вони привозили ці гроші, спрямовували на Firepoint. Якщо б вони привозили, скажімо, ці гроші на інші компанії також зростали б. Ось в чому секрет Firepoint. Ніякої технологічності там немає. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, що треба робити з Firepoint? В мене відверто відповіді поки немає. Я би почекав, поки скажуть про це експерти. Я справді вважаю, що це треба, щоб не емоційне рішення було, а прагматичне. Щоб держава нічого не втратила, щоб ті гроші, які туди залили, не зникли, тим більше не тільки держава залила. Керівництво держави переконало і німців, і датчан, і інших вкладати туди гроші, величезні гроші. І, це не інвестиції, я вибачаюсь, але це не інвестиції, це просто гроші на дрони. Так, я розумію, але це з цих грошей, вибачте, теж і прибуток був, і вкладалося щось в підприємство. Тут є багато питань. І ще раз, ви ж бачите, що вкладали саме не в лютий чомусь, а в FP1, FP2.
Ну то ж хтось переконав це, ми ж розуміємо. Більше того, про Фламіндічі, про ці ракети. Чи є ця програма, чи ні? Чому залучали це на програму до Фаєрпойнту замість того, щоб залучати зовнішні інвестиції і гроші в КБ Луч, КБ Південне? Вони мають досвід. Той же самий Нептун, ну, мені здається, вже є, а тут намагаються знайти новий велосипед. І обіцянка 3000 ракет з 1 тонною бойової частини – це дуже добре. 3000, вибачте, кілометрів з 1 тонною бойової частини – це дуже добре. Але хочеться це не тільки на словах. Скажіть, будь ласка, чи існує ця ракетна програма, чи не існує? Чому запитую? У мене в ефірі був генерал Сергій Кривонос. Він сказав, що навіть в Радянському Союзі, залучивши всі ресурси і використовуючи німецькі креслення, німецькі знання і все інше, витратили навіть не 5 років, щоб створити свої ракети. А тут люди, які нещодавно займалися незрозуміло чим, не маючи досвіду, не маючи своїх випробувальних центрів і всього іншого, розповідають, що в них є ракетна програма. Це відповідає дійсності чи ні? Оця ракета, вона є, ми бачимо, її ефективність під питанням, кількість виробництва теж, але ракетна програма Firepoint – це чиясь ракетна програма, чи чиясь історія, чи що відбувається? Ви можете пояснити? От як один із розробників дронів і людина, яка розуміється на цьому питанні. Ну, знаєте, звичайні люди, вони думають, що ракетна програма, коли нам показують якусь там болванку, ракету з двигуном, там величезно, бажано, щоб вона була величезна, щоб вона несла там тонну вибухівки. І про це пишуть, це показують, навіть показують, як вона стартує, і це є ракетна програма. Ну, вибачте, це не так, тому що ракетна програма, коли для цієї ракети є системи навігації, керування, прицілювання, коли ця ракета вміє літати в режимі угинання рельєфу місцевості, що важливо для подолання ППО, коли ця ракета вона проєктується для того, щоб подолати ППО. Тому що те, що ми бачимо, якщо казати про Фламінго, це ну, просто величезний макет крилатої ракети. Від таких величезних крилатих ракет, ну, типу Матадор, були такі раніше величезні ракети, всі давно відмовилися, їх виробляли там 50-ті роки, 60-ті роки минулого сторіччя, для того, щоб доставити ядерну бомбу до Радянського Союзу або навпаки, до Сполучених Штатів. З тих пір багато чого змінилося, система ППО стала кращою, а бомби стали маленькими. То і ракети стали маленькими для того, щоб подолати систему ППО. Ми всі бачили, якого розміру ракета Storm Shadow, да, і що вона може зробити з ворожим заводом Кремній-Л. Тож питання не в розмірах ракети, а в начинці цієї ракети. Якщо компанія Firepoint не виробляє, а вона дійсно не виробляє авіоніку, там системи наведення, вона не може зробити польотний радар для того, щоб вимірювати висоту і літати в режимі огинання рельєфу місцевості, і ніхто в Україні зараз цього не виробляє, і ніхто в Україні цього не продає, то, ну, вибачте, тоді немає бойової ракети. Є макет, який може долетіти до цілі з якимось там, з якоюсь вірогідністю, ну, скажімо, там 10% максимум або 5%. А більше всього це схоже на таку потужну медійну кампанію, яка перекриває собою відмивання великої кількості грошей. От на що це схоже. А скажіть мені, будь ласка, я дуже часто чую одну і ту ж саму тезу. Якщо ти ставиш запитання, проблемні запитання для Фаєрпойнту, ти взагалі проти ракетної програми України. І ще одна теза, яку я чую дуже часто. Ті, хто... не так. Як тільки почали бити російські МПЗ, як тільки почали їх трощити, зразу почалися питання до Фаєрпойнту. Це взагалі взаємопов'язані речі?
Ну, скажімо так, наприклад, ми наносили удари по російським нафтобазам ще в 22-му році, восени, коли не було ні Фаєрпойнта, Успішно ні. чи ні? А? Успішно чи ні? Так, Успішно чи ні? ну, і успішно, і не успішно, бо ми тільки починали свою роботу, але ми вже це робили, і робили потім і лютий, і бобри, і інші безпілотники. І не треба тут думати, що тільки Firepoint робить це. Так, їм дають всі гроші світу, тому Firepointів більше всього. Якби давали на інші програми, на інші безпілотники, то зараз би казали, що ось. Як тільки дрони Касьянова почали там бомбити НПЗ, да, в великій кількості, і всі почали казати, що це погані гроші, а Касьянов краде. Але кажуть, що Касьянов краде, коли він не може запускати дрони по Москві, да, чомусь. Тож це, знаєте, такі маніпулятивні речі. Дійсно, в Україні були ракетні програми до Firepoint. Ви самі пригадали тут і Нептун, і Длінний Нептун, і Сапсан можна згадати. Тож чому не розвивати ті програми, які вже вкладено там величезні кошти? Там, Почекайте, а тут відповідь лежить на поверхні. Ви не бачили цю розмову? Це викладав, якщо не помиляюсь, Олексій Гончаренко, коли розмовляє один із партнерів Firepoint з Цукерманом, і там звучить така фраза: нам нужно как можно больше запускать. Как можно больше запускать. Там не було, нам потрібна і максимальна ефективність. Там не було, там нам треба максимальне влучання. Там треба кількість запусків. Ви розумієте, що коли запускаються Нептуни, то в кишеню власникам Firepoint нічого не капає. А коли запускається щось з їх виробництва, неважливо, влучило, не влучило, а 25% вони отримують. А може навіть не 25, бо ви кажете про такі цифри, які треба, перевіряти, з'ясовувати. І якщо так, то це вже нанесення збитків державі в великих розмірах. А скажіть мені, будь ласка, ви давали ці покази НАБУ? Який статус у вас зараз в НАБУ і взагалі, що відбувається з тою інформацією? Бо мені казало декілька людей одночасно, що НАБУ повинно прийти до Firepoint, і Firepoint знає про це, до речі, і чекає їх. Я, до речі, не можу зрозуміти, навіщо тоді приходити, якщо всі знають це, що можна було знищено, що як по дронах і їх собівартості. Це ваша інформація чи чиясь інша? Тут така дивна історія. Так, Давай. дійсно, я давав покази 2 жовтня, і потім, здається, 13-14 жовтня я приїжджав окремо вже з фронту і давав покази в НАБУ. Я дійсно давав свій розрахунок ціни, я доводив, як треба рахувати ціну, не тільки на Firepoint FP1, а також на ракету Фламінго. Я давав покази з приводу того, що я вважаю, що двигунів на ці ракети немає ні в Україні, ні в світі в той кількості, яка була заявлена. Пам'ятаєте, вони казали, що там будуть виробляти по 7 штук на добу. 7 штук на добу – це 210 штук на місяць. Так. Це якраз, до речі, я отут рахував, це дуже близько до обіцяних 3000 Зеленського. Це 2500. І ця заява... Вони казали, заява, що... Я думаю, може, це вони йому пообіцяли, і він повірив, як лашок. Інших думок немає. Можливо, повірив. Ви ж бачите, як Мінніч вміє там вмовляти, заражати своїм оптимізмом інших людей, казати про 5000 ракет, про 7000 ракет на рік. Це просто такі фантастичні цифри. Якщо він би сказав, що українці полетять на Марс наступного року, то я б, напевно, більше в це повірив би. Те, що стосується НАБУ, то далі була дуже дивна історія. Я їм багато чого розказав, давав покази, ще їм давав інформацію, намагався дати інформацію про корупцію в Держприкордонслужбі, яку розвів пан
Дейнека, але вони чомусь не прийняли цю інформацію, хоча я кілька разів намагався дати офіційні покази, але вони не прийняли. А потім вони взагалі перестали зі мною спілкуватися. У мене був телефон детектива, але він не відповідає. Я багато разів, скажімо, щонайменше 5 разів, я писав, що в мене є додаткові матеріали, додаткові обставини, вони дійсно з'явилися і багато, і я готов був їм доповісти в рамках цієї кримінальної справи, але вони мене не викликають і нічого не відповідають. Розумієте? Це дуже дивна історія. Тож вони просто пішли в туман. І я роблю висновок, що є якась домовленість з фігурантами кримінальної справи, що вони просто її якось, як кажуть, спускають на тормоза. Більше немає в мене ніяких навіть думок. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, що зараз відбувається з вами, з вашим підрозділом, і взагалі? От ви написали нещодавно такий допис, такий, ну, доволі, я б сказав, нервовий, що ви вже і не майор, що і все інше, у вас там проблеми будуть. І ви можете сказати, що з вами відбувається взагалі? І чому, наприклад, я, до речі, хотів би це запитати, і, до речі, тільки у вас, чому вам не дати можливість зробити запуск по Москві? Один раз. Один, навіть не треба. Ну, тестовий запуск. 10 ваших списів. Якщо вони долітають, це геть інша історія. Це ж можливо зробити як тест? Та можливо, ясна річ, вони є люди, які це робили. Ну, на завтра вони вже не встигнуть просто підготувати ці списи, якщо навіть дадуть якусь команду. Ні, це не на завтра. Взагалі, от якщо, скажімо так, ну давайте так, вас часто звинувачують, що ні, там не ви готували інше, летали там інше, розробили інше. Я чув це неодноразово. Тут я взагалі вважаю, що найкращим доказом є результат. Ви можете підготувати 10 дронів, які би хоч би частково долетіли до Москви. Одноразово. Так, звичайно, ми можемо це зробити. Взагалі більше 100 дронів просто гниють на складах, і я багато разів це пропонував і слідчим, і Штілерману. Ну, таке парі зробити, просто ми запускаємо свої дрони, вони запускають, і чи дрони долетять до Москви. Ну, тоді все буде очевидно, всі побачать, можемо ми чи не можемо. Так, ми можемо це зробити. Більше того, знаєте, тут не така складна технологія, вона складна на рівні там софта, технічних рішень, там є дещо, що треба було б запатентувати, просто не було часу. Але, ну от я, як людина, інженер, конструктор, я можу такі дрони, схожі, не схожі, зробити навіть на фронті, і можу їх запустити. От наша влада не розуміє того, що люди зараз є такі продвинуті, які можуть самі робити бойові операції. Взагалі ці бойові операції вже вийшли далеко за рамки там Генерального штабу або чогось іншого. І коли наша влада свариться з технічно грамотними людьми, вона сама собі підкладає величезну свиню. Бо ці люди колись однозначно докажуть свою правоту. Тому що вони вміють це робити, а влада не вміє. Міндічі цього робити не вміють і ніколи не зроблять. Тому, знаєте, зараз такі часи, коли ти можеш запросто доказати свою правоту своїми технічними рішеннями. І таких людей, як я, стає все більше і більше через війну. І треба обережніше для влади ставитися до таких людей, щоб потім не було якось боляче. Пане Юрію, вибачте, останнє запитання, яке я хочу вам сьогодні поставити. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, взагалі, коли підіймаються такі болючі питання, це шкодить Україні
чи навпаки, це нищить корупцію і допомагає Україні стати сильніше? Ваша думка реальна, яка? Бо я чув різні думки, до речі. Я теж чув. Я сьогодні вранці чув думку таку, що ось я опублікував пост, в якому я просто як технічний фахівець написав, що у нас немає засобів для того, щоб завтра зупинити парад в Москві, ну крім моїх списів. Я про це написав. Але мені тут же декілька людей написали, телефонували, сказали, що це дуже шкідливий пост, тому що він якось підриває там віру людей в спроможності України, що треба навпаки писати про те, що фламінги долітають, там Сапсани долітають, і FP-7, FP-9, там будь-які ракети всі долітають, а Путін нервує через те, що у людей був гарний настрій, скажімо так. Дійсно, такі скандали з корупцією, вони зіпсують імідж України. Так, але знаєте, коли такі величезні кошти просто крадуться якимись там ділками, коли наша армія не дополучає оці всі ракети, дрони, які могли би бути, коли ми не наносимо те враження ворогу, яке могли би нанести, ну це дуже погано. Про це треба казати. Якщо ми не можемо інакше якось вирішити це питання, коли нас влада не слухає, коли влада навпаки покриває цих мародерів. Ну треба щось змінювати, бо ми так програємо війну. От моя думка. Ну і останнє запитання дійсно по ситуації взагалі. Я думаю, як і ви бачили, що, наприклад, Азов зараз контролює вже і наносить удари по передмістю Маріуполя. Київські військові завдяки дронам досягають результату неймовірного створення буферної зони. Російські зет-блогери і військові пишуть реляції про те, що ми передавлюємо їх і перетискаємо у повітрі. Скажіть мені, будь ласка, що потрібно зробити на державному рівні, щоб остаточно отримати перевагу в повітрі і в дронах над росіянами? Бо відверто мені багато хто із розробників і з військових казав, у нас неймовірні прибори, у нас неймовірні девайси, у нас неймовірні винахідники, у нас все супер. Єдине, що у нас не вміють масштабувати проекти, а росіяни копіюють і масштабують дуже швидко все. І приклад, до речі, з тими ж самими шахедами один з найпоказовіших. Ну тут єдине, що треба зробити, відібрати дрони від дурнів і мародерів і віддати їх, я маю на увазі керівництво дроновими програмами, людям, які знають, як це робити, людям, які не там, скажімо, якісь відомі волонтери або волонтерки, а дійсно технічні фахівці, люди, які застосовують дрони на війні. І тоді дати їм гроші, дати їм можливість керувати цим процесом. Люди знають, що треба робити. Люди знають, які дрони потрібні, в якої кількості, що треба змінювати. Це не знає там Міндіч або Штілерман. Вони взагалі нічого такого не знають. Тож тут рішення давно відомо, але воно не застосовується. У нас, як завжди, знаєте, якісь паркетні генерали там з Генерального штабу або Міністерства оборони керують всім, нібито керують за вказівкою тих же Міндічів там або Умєрових, або ще когось. А дійсно фахівці, вони не керують. У нас волонтери, великі там волонтери керують, вирішують, які дрони треба купувати, в якій кількості, а фахівці не керують. Ну, це парадокс нашої війни. У нас забагато, скажімо, там всяких деяких медійних осіб, забагато піару, забагато крадіжок і мало реальної роботи. Я хочу подякувати вам за сьогоднішнє інтерв'ю, за те, що ви відверто говорите про речі, про які не багато хто хоче говорити. Ви називаєте речі своїми. У вас складний характер, з вами багато хто свариться, але всі вони, до речі, кажуть, що ви є технарем
і фахівцем в багатьох питаннях. Тому я дякую, що ви не приховуєте своїх думок, висновків і математичних підрахунків. Сподіваюсь, що це допоможе багатьом розібратися в питаннях. Дякую вам, тримаємося, все буде Україна. Дякую. Друзі, що я можу сказати? Питань стало ще більше. Я думав, що будуть відповіді, які допоможуть остаточно розібратися. Мені здається, треба залучати і державну експертизу, і детективів НАБУ, і багато інших, і перевіряти експертів, які видають довідки. Це завжди треба робити. Ну і дивитися далі плівки Міндіча, бо щось мені підказує, що далі ще буде. Всім вам дякую, сподіваюсь, ви підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Окрема подяка тим, хто не забув, що треба підтримувати ЗСУ. І не тільки не забув, а й підтримує. Донатить на ЗСУ, приєднується до ЗСУ, допомагає ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, у України є майбутнє. Не буде нашої армії, не буде нашого майбутнє. України не буде. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, до нових зустрічей. Па-па.